Дякую. Вітаю, шановні колеги. Тема нашої сьогоднішньої доповіді, вона пов'язана з тим, що зміни в функціонуванні вищої освіти, вони стосуються не тільки вимог до компетентності випускників на рівні міжнародних стандартів, це також і розширення автономних університетів, диверсифікація джерел їх фінансування. А отже, це зрештою впливає на загальну конкурентну спроможність закладу. На формування саме економічної цінності, спрямовання здань зусилля профільного міністерства, стратегія розвитку нашого університету, а також, як його складова частина, стратегія розвитку нашої бібліотеки. І в цій доповіді мені хотілося б якраз продемонструвати, як бібліотека, які праці і власні ресурси не тільки використовують кошти університету і міністерства, а також сприяють тому, щоб приносити прибуток. Тому декілька слів я все ж таки скажу про капітал, що воно таке. Оскільки сучасне постіндустріальне суспільство воно трансформувало саму основу економічного виробництва і висловило нам провідні позиції нематеріальні активи, ну що нам добре відомо, ідеї, обмін інформації, теоретичні знання, тому ми говоримо про суспільство знань, то й головний чинник отримання прибутку, який характеризує так мовити накопичену працю, або по частину матеріальних запасів, які з яких потім вже отримано прибуток, тобто капітал, він також змінив свою природу. На сьогодні це вже не просто якісь матеріальні кошти, це вже певною мірою символічні форми. Це знання і інтелект. Про це одним із перших заявив Пьєр Бур'є. І однією із таких форм, що активізувалася в умовах інформаційного суспільства, стає інтелектуальний капітал. Бібліотечна спільнота, можливо, одна із перших відреагувала на виклики суспільства знань. І в Україні своєрідним локомотивом, що прискорив будування українських науковців та світового цифрового середовища, став проект «Ерібук». Бібліотеки активно впроваджували свої практики цифрові ресурси, активізували всі можливі канали електронної комунікації. Проте хотілося зауважити, що надмірна діджиталізація вона містить ризики втратити оцю живу соціальну комунікацію не тільки в повсякденному житті, але й в науковому середовищі. Адже для конвертації інтелектуального капіталу саме в економічну площину не менш важливе значення має його інша форма – соціальна. Тому традиційна функція бібліотеки соціальна комунікація, вона не втрачає свого значення, як вимогу цифрового віднесення. І інтелектуальний капітал ми можемо представити у вигляді такої трьохчасної схеми, де формальні показники наукової навчальної діяльності, вони поєднуються із двома видами комунікації. Внутрішньою, то мається на увазі, як внутрішня університетська комунікація, викладач, викладач, і зовнішня сексуальна взаємодія. Для ілюстрації я хочу навести приклад ранжирування найбільш відомого глобального рейтингу університетів Georgia University Ranking. Ми бачимо 6 параметрів. Академічна репутація, де ведеться опитування експертів щодо якості вищої освіти, це 40% цього рейтингу. Репутація у працедавців, тобто оцінюється компетенція ефективності та навички випускників різних вузів. Співвідношення студент-факультет, мається на увазі доступність викладачів, їх кількість по відношенню до студентів, тобто фактично навчальне навантаження. Четвертий показник, оце якби саме ці сухі цифри, цитування факультету, це мають на увазі наукометричні показники, але для цього рейтингу використовуються скопусовські показники. П'ятий і шостий показник – це залучення іноземних викладачів, інтернешнл факультету, і іноземних студентів, підготовка іноземних студентів. Як бачимо, ось я підкреслила таку червону рисочку зверху, всі ці показники сумуються і виводиться один якийсь загальний показник. Тобто, майже 80% від всіх показників, завдяки яким ранжируються університети, це все переважно оціночні судження експертів, студентів, роботодавців, які створюються завдяки саме цій глобальній комунікації між студентами і викладачами. І лише 20% – це показники з сухої наукометрії. Тобто, це якраз те перше, що говорили і попередні всі доповідачі, що цей показник не є самоціль. Треба якби розуміти, що за цим стоїть. Це і міжнародна наукова співпраця, це і ідеї, це інноваційні проєкти і все таке інше. І коли оці вже ці формальні показники, індекси цитування, патенти та все інше, вони якби поєднуються соціально-комунікативними аспектами, і в такій свій комплексній взаємодії вони підсилюють і трансформуються
конвертації, як приклад, зовнішніх соціальних зв'язків, які принесли економічний прибуток нашого університету, я можу зауважити, це підписка періодичних видань видавництва Oxford University Press, який був зроблено почесним доктором університету Олександром Ярославським. Слід зазначити, що вибір саме такого подарунку, як база даних для чого повні бібліотечні ресурси, він обумовлений саме багаторічною працею нашої бібліотеки з популяризації електронних ресурсів в цілому. Одним із заходів, що підсилює внутрішню комунікацію студент-викладач України, є академічний гурток експерта Креди, який було ініційовано за ініціативи нашої директорки, але вона просила цього не казати, проте це ідея Тіна Зігірини. І він підтримав ректор. Де студенти і можуть в неформальній такій дружній атмосфері поспілкуватися зі своїми викладачами. Але що з'ясувалося, ця ідея найбільше сподобалася навіть самим викладачам. Бо як з'ясувалося, оскільки наш класичний університет, у нас дуже багато різних факультетів, то, наприклад, соціологи з біологами, фізики там з істориками, освітниками завжди не вистачає поспілкуватися в такій ось атмосфері. Отже, відбулося три засідання такого клубу, всі залишаються дуже задоволені. Звичайно, продовжується робота з таким от комплексним ресурсом, що є в бібліотеці, про який, до речі, здається, Брайан Розенблюм вчора казав, що це не тільки оцифрування, це і праця на внутрішньому університетському спільноту, це університетський репозитарій. Ми дуже тішимося з того, що не тільки постійно росте кількість документів, але й збільшується такий показник, як самоархівування. Ну, можливо, це дещо контроверсійно прозвучить, оскільки сам ресурс планувався і створювався в того, щоб науковці самостійно розміщували роботу, свої роботи. Ну, але ж ми знаємо, скільки праці і підтримки бібліотека вкладає в цей ресурс і допомагає розміщувати праці науковцям. Проте вже в 2018 році майже половина, 48% робіт в нашому репозитарії була розміщена самостійно науковцями. Важливість цього ресурсу для університету була підтверджена рішенням вченої ради в листопаді 2017 року. Як бачимо, на основній сторінці веб-сайту університету, там, де перераховані всі спецради захисту, є посилання на автореферат і дисертації в репозитарію. І в репозитарію є окрема колекція спеціалізованої вченої ради, де згідно з постановою і відповідними вимогами за 3 місяці до захисту кожен претендент на наукове звання повинен розмістити автореферат, дисертацію і 2 офіційних відгуки. І розміщаються вони під одною назвою. Як бачимо справа, ця картиночка якраз демонструє. Ми, до речі, помітили, що останні декілька років кількість захищених робіт зменшується. І вирішили порівняти, але вже ж чи це тільки у нас в університеті, можливо, якби політика відкритості, там боротьба за доброчесність, але з'ясувалося, що така тенденція по всій країні. І ми підрахували, що в нашому університеті таке зменшення відбулося всього на 26% в порівнянні з 35% падінням по всій Україні. На шаль, терезів зовнішньої комунікації ми можемо віднести особливий ресурс, який створений також на платформі D-Space і скрипторію. Це такий мандатчик репозитарій, де ми скануємо і оприлюднюємо документи з власних фондів. На сьогодні це вже більше 8000. Це рідкісні палеотипи, інкунабули. Всього 9 колекцій і якби періодичність, першочерговість розміщення документів, вона визначається не тільки бібліотекарями, але й по запиту читачів. Ресурс повністю відкритий, він працює повністю на імідж університету, на зовнішню комунікацію, тому що до нас звертається із України, як показує статистика, з різних країн заходять, тому що містяться дуже цікаві унікальні документи. Ну, завдяки співпраці, завдяки популяризації наших рідкісних документів, ми співпрацювали з Українським культурним фондом, електронним архівом періодичних видань Back to News, архівними інформаційними системами в межах проєкту «Лайбрарія». І було відскановано і оприлюднено, бачимо, газета «Южний край», майже 4000 примірників, номерів, плюс 208
а також майже 3000 номерів газети «Утро». І все це якби відбувається завдяки праці нашої бібліотеки, популяризації наших ресурсів. Більш того, ми отримали грант від Міністерства освіти і науки України. Як бачите, це такий апарат, схожий на космольот. Насправді це сканер для періодичних видань. Ось він у нас такий є, ми можемо з ним працювати. Ну і, звичайно, дуже така важлива частина нашої роботи – це робота з електронними передбаченими ресурсами, про які зараз вам розповість моя колега Вікторія з відділу електронних ресурсів. Доброго дня. Через соціальні мережі та сайт. Так виглядає сайт Центральної наукової бібліотеки та